Я сьогодні хочу повідомити і сказати про те, що всі посадові особи, особливо в Дніпропетровській обласній державній адміністрації, які зараз погрожують нашим слідчим, які через погрози застосування незаконних озброєних формувань, зокрема, я сьогодні називаю в прямому ефірі «Січ», підприємство, яке нібито є охоронною структурою і зараз нам погрожують застосуванням цих озброєних людей для того, щоб зупинити слідство і затримання вбивці. Не зупинити. І ми чітко розуміємо, що і злочинне угруповання, яке діяло в Донецькій, Дніпропетровській областях, і бандити, які застосовували зброю і проти правоохоронців, і бандити, які викрадали людей, це єдина організована злочинне угруповання, це єдина банда. І саме вона звертається, а іноді навіть отримує підтримку, а ми ще й обґрунтовано підозрюємо фінансування від високопоставлених співробітників Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Двоє з них, я підтверджую це, нами допитані в Службі безпеки України в одній із справ про викрадення громадянина України Величка. Зараз всі ці провадження об'єднані, і нас насамперед цікавитиме причетність і сприяння злочинне з боку можливих цих високопосадовців або інших в діяльності, як ми тепер розуміємо, з надзвичайно небезпечного міжрегіонального організованого злочинного угруповання, простіше кажучи, банди, яка заробляла на крові.